з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. Працюємо для вас навіть у темряві. І про головні події цього дня – далі у випуску. Немов у касті. У Дніпро прийшла справжня зима. Випав довгоочікуваний сніг. Він сипав великими лантухами і устеляв землю, дерева, автівки. Дніпряни реагували на казкову погоду по-різному. Одні ховалися у приміщення, другі відкривали парасольку, треті посміхалися і не опускали нагоду зробити селфі. Одночасно сніг ускладнив рух громадського транспорту, тож на зупинках люди вишикувалися у чергу. Ми сюди йшли, був дощ такий, мряка, неприємно, а зараз хоч трошки краще. Навіть зараз це є оголошена тривога, і ти радієш снігу, ні про що не думаєш, тому що є дитина, можливо, через це. Я давно його ждала. І сніжки кидатись, і сніговіками пити. Кому радість, а кому й клопіт. Ліквідовувати наслідки снігопаду на дороги Дніпра вийшли понад 120 одиниць різної техніки, відзвітували у мерії. Півтисячі дорожників працювали, як то кажуть, вручну. Розчищали та посипали тротуари і зупинки. Такі погодні умови складні, особливо для водіїв. Тож патрульна поліція Дніпра закликає не виїздити за потреби. За прогнозами синоптиків, очікується ожеледиця, налипання мокрого снігу, місцями пориви вітру. Сьогодні по всій області знов екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень не діють. Це необхідний крок, щоб збалансувати енергосистему та уникнути аварій, зазначають у ДТЕК. Тож, зарядіть гаджети та зробіть запаси води. Тримаємо енергетичний фронт. Без світла, але без росіян. Долаючи морок, у Дніпрі частково запрацювало зовнішнє освітлення. Це пов'язано з кількома причинами. Зокрема, з негодою і великою кількістю аварій. Також були чисельні звернення мешканців до влади із відповідним проханням, повідомляють у департаменті благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Але на вулиці міста повернуть лише частину освітлення. Так, воно не перевищуватиме 30% від загальної кількості та залежатиме від ситуації в енергосистемі України. Тепер вимикатимуть світло на вулицях Дніпра о 21-й. Сяюча безпека. В одній із дніпровських шкіл організували акцію із виготовлення світловідбиваючих флікерів. Завдяки ним школярі будуть помітними вночі на вулицях та проїжджих частинах. Відтак, заради втілення ідеї, вчителі об'єдналися з батьками, придбали понад 400 метрів спеціальної стрічки та вже виготовили першу партію флікерів понад 500. Кажуть, на цьому зупинятися не планують. Окрім цього, заради більшого результату вчителі проводять просвітницькі заходи для дітей. Розповідають про правила безпеки на темних вулицях, переглядають повчальні відео та організовують інформгодини. Всі ці просвітницькі заходи, добре про них знали і наші батьки. І в такій тісній співпраці нам батьки запропонували. Давайте не зупинятися на просвітницькій роботі. Ми вам можемо з вами започаткувати разом проєкт, закупимо всі матеріали, виготовимо всі необхідні сяючі флікери і забезпечимо наших дітей. Як мама, в першу чергу, буду спокійна, що мою дитину точно побачить. Як водій, я спокійна в тому, що якщо буде більше людей з такими чудовими штуками, то я точно побачу цю дитину і зможу вчасно зупинитися. І як пішохід, знаючи, що є така підтримка, така світовідбивна частинка, я теж можу бути спокійна, що зі мною все буде добре. Тому я можу сказати, що немає жодного учаснику дорожнього просецу, який не виграє від цього проєкту. Тиждень ховала українського солдата під носом в окупантів. Пораненого захисника залишили ненадовго в селищі Високопілля на Херсонщині побратими. Але ситуація на полі бою завадила його забрати. Турботу про бійця взяла на себе місцева жителька. Укрила в приміщенні військкомату серед харчів. Лікувала і доглядала. Проте не змогла втаїти воїна від недобрих очей. Рашисти забрали військового, а жінці погрожували розстрілом. Від розправи росіян її врятували ЗСУ, які звільнили Високопілля у вересні. Зараз населений пункт потроху приходить до тями. Люди відбудовують потрощини під час окупації і готуються до холодів. А рятівниця сподівається на зустрічі з солдатом, якого берегла як рідного і за яким і досі болить серце.
Високопілля було в окупації понад півроку. За цей час росіяни вбили зо 20 місцевих. Доля 10 й досі невідома. Ледь не розстріляли і пані Світлану. Жінка тиждень укривала від солдат армії-агресора пораненого українського бійця. На жаль, військового родом з Дніпропетровщини та його рятівницю виказали ворогу свої ж. Я кажу, тут у нас нічого немає, тут все заброшене, тут нічого немає. Вони ціленаправлено ось сюди, оце подкидали. І оце коли вони пхнули оце, ось бачите, простріляні теж ці. Жінка каже, у хлопця було поранене око. Вона доглядала, як могла, лікувала бійця. У розмовах він неодноразово зізнавався, не потрапить у полон до росіян живим, тому завжди тримав поряд гранату. Але окупанти прикрилися жінкою, як щитом. То він, мабуть, почув, що я з ними йду, і тільки із-за того він не зірвав, він гранату кинув, воно в той угол. Бачите, оце угол, от. І оце він сюди влупив гранатою. Коли він кинув цю гранату, у мене була можливість пригнутися і вискочити в коридор, а потім вже кулі свистіли, я вже там нічого не пам'ятаю. Но вони його забрали, вони прострелили йому коліно і прострелили йому бедро. Від розстрілу, яким окупанти погрожували жінці, її врятував блискавичний наступ ЗСУ на Херсонському напрямку. Місцеві розповідають, втікаючи від української армії, російська наволоч мстилася цивільним. Прицільним вогнем трощила житло, адмінбудівлі, інфраструктуру. Пані Світлана – власниця торговельного павільйону. Він фактично знищений. Так окупанти наостанок розважилися. Нам сказали односельці, що бачили, як підпалили його. Мужчина тут стояв, казав, бачив. Вони вийшли і загорівся, як не люди. Я не знаю, як так може людина вестися. Так. Високопілля вільне вже кілька місяців. Роботи по відновленні селища багато, але люди потроху відбудовують понівечене житло, лагодять мережі, відкривають крамнички. Серед них і пані Тетяна. Її бізнес також знищили росіяни. Жінка каже, й досі не може збагнути, навіщо ці голодранці, які не бачили в селі асфальту та користуються рукомийником, припхались в Україну. Заходив один бурят, він дивився на дитячі іграшки, як в музеї. Він такого не бачив. То вони ще приходили, просили в магазині, дай нам рукомийник. Я на нього дивлюсь, думаю, який рукомийник, як у нас у кожного є вода, є кран. Вони на нас дивилися, каже, у вас навіть асфальт є в селі. Як ви хорошо живете. Щоб повернути своє попереднє життя, місцеві наполегливо працюють. Допомагають інші регіони. Зокрема, зараз багато роботи у енергетиків, які відновлюють пошкоджені окупантами мережі. На допомогу херсонським фахівцям приїжджають з інших областей, поступово повертаючи світло, а за ним воду та тепло в домівки деокупованих населених пунктів. Кіровод обленерго допомагає Херсонобленерго. Саме головне складнощі – це розмініровання. Це лінії наші, щоб нам сапери проходять, розмінірують. Наробили вони добре, росіяни. Кожного дня у Високопілля повертаються люди, а влада поступово відновлює роботу оперативних служб, критичної та соціальної інфраструктури. Серед першочергових завдань – відбудова місцевої лікарні. Там росіяни спершу облаштували штаб, а потім заклад розбомбили. Працює первинна ланка, лікар приймає в нас до обіду, більше не витримує, бо холодно. Хочемо, щоб працювала медицина, обов'язково був денний стаціонар, щоб людей можна було пролікувати, проколоти, прокапатися. От, і у нас працює швидка. Приютили нас в будівлі поки що поліції. Місцеві гуртом готуються до холодів. Влада купує буржуйки та дрова, а люди ремонтують будинки. Кажуть, знають, зима буде важкою. Але головне – вони живі і вільні. А попереду в усіх нас – найщасливіший день. День перемоги над ворогом. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Чергова гаряча ніч на Нікопольщині. Росіяни 7 разів обстріляли мирні міста та села. Гатила з реактивних систем залпового вогню, град і важкої артилерії з тимчасово окупованого Енергодара. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Під прицілом ворога знову були Нікопольська, Червоногригорівська та Марганецька громади. Загалом рашисти випустили понад 500 снарядів, які потрощили житлові будинки, приватний транспорт, гаражі, магазини та лінії електропередач. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. У Нікополі пошкоджені майже 10 багатоповерхових та приватних будинків. Уламками побиті господарські споруди, адмінбудівлі, магазин та лінії електропередач. Також від обстрілів зайнявся легковий автомобіль. До ліквідації пожежі були залучені 7 рятувальників та 1 одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Нові автобуси – ліцеям і гімназіям Дніпропетровщини. 10 шкільних бусів передали навчальним закладам Дніпровського, Кам'янського та Синельниківського районів. Цьогоріч шкільний автопарк регіону поповнюється вчетверте. Загалом ключі від новеньких автобусів отримали вже 40 шкіл, ліцеїв та гімназій. До кінця року до них поїдуть ще 6 машин. І хоч учні зараз навчаються онлайн, новенькі буси дочекаються своїх пасажирів. Ці автобуси вкрай важливі, тому що ми впевнені, що перемога не за горами, і наші діти в безпеці та в першу комфорті повинні добиратися до шкіл. Ми ж мріємо про те, що перемога буде, і підвіз у нас здійснюється з 8 населених пунктів, і підвозиться майже 90% дітей. А це немало, небагато, 130. Тобто це дуже-дуже потрібно. Я думаю, що це, знаєте, ще як от у мирне життя один крок. На дерево дивись, як родить. Восени на Дніпропетровщині висадили майже 1,5 мільйона дерев. Це переважно саджанці сосен, дубів, кленів, акацій. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Осіннє озеленення почали ще наприкінці жовтня, коли дерева стали засипати на зиму. Загалом створили понад 165 гектарів нових зелених масивів. Вони практично в усіх районах області. Також 180 гектарів землі заліснили цьогоріч навесні. Загалом у 2022 другому висадили 2,5 мільйона саджанців дерев. На піщаному ґрунті кримську та звичайну сосну, на більш плодоносних дуб і клен, акацію на схилах балок. З підліткового віку в активістки. 14-річна Вероніка з Бахмута в березні евакуювалася з родиною до Дніпра. Тут і знайшла своє покликання. Плете маскувальні сітки, бере участь в акціях, а головне – підтримує родини військовополонених. Дівчина каже, що допомагати країні вистояти можна і в її віці, а ще дуже хоче повернутися до рідного Бахмута. Про малу активістку – наш наступний сюжет. Я, звичайно, знала з дитинства, що ось в країні війна, що Російська Федерація – агресор, але не було такого усвідомлення, напевно, була трішечки мала ще для цього. Вероніка Логінова з народження жила в Бахмуті на Донеччині. У 2014-му дівчинці було лише 6. Уже тоді росіяни змусили її родину евакуюватися. Під час початку російської агресії 8 років тому Бахмут, колишній Артемівськ, 4 місяці провів в окупації. Ми прийняли таке рішення. Дитина була ще маленькою на той період часу. І ми боялися, що може бути всілякою. Ми з жінкою сказали дитині, що ми поїдемо до наших родичів. Як тільки наші війська цю орду вигнали з нашого міста, ми зразу повернулися. Вдруге довелося евакуюватися наприкінці березня 2022-го. У Бахмуті вже жити було небезпечно. Приїхали до Дніпра. Тут Вероніка і вирішила боронити інформаційний фронт. Найефективніше і таке найобширніше, що я можу робити в своєму віці, це інформаційний фронт просування полонених. Активна по життю Вероніка одразу почала виходити на акції та спілкуватися з родинами військовополонених. Зараз досі спілкуюся з Анастасією Грановською, це дружина морського піхотинця Рената Хайруліна. І зараз намагаємося допомогти його визволити, бо його фізичний стан наразі дуже критичний, йому вже ось дуже довгий час потрібен негайний обмін. На кожній акції пліч-опліч з Веронікою і її батьки. Ми завжди з моєю дружиною поряд з нею. Самі намагаємося підтримувати всілякі фонди, всілякі збори, підтримуємо фінансові. Ми з дружиною завжди в такій позиції, що наша дитина – це головне, і якщо дитина має таку позицію, ми її завжди підтримуємо. З перших днів Великої війни Вероніка відмовилася від російськомовного контенту та перейшла на українську. Мовлять Солов'їною і її батьки. Дівчинка каже, що допомагати країні вистояти можна і у підлітковому віці. А ще дуже хоче повернутися додому, до рідного Бахмута. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі тривають перевірки Національної сервісної служби переселенців. Це означає, люди, які були змушені залишити свої домівки через війну та знайшли прихисток у нашому місті, мають підтвердити, що й досі залишаються у Дніпрі, де зареєструвалися як ВПО. Процедура нескладна. До людей навідуються за адресою, зазначеною у довідці. Якщо на той момент мешканців не було вдома, їм залишають повідомлення. Протягом 3 днів треба навідатися до управління соцзахисту за місцем реєстрації. Для того, щоб пройти перевірку, потрібно з собою мати паспорт, код та довідку внутрішньо переміщеної особи. Ця процедура займає не більше 5 хвилин. До нас приходять ті, тільки кого не застали вдома. Тоді ці граждани приходять до нас і вже ми їх перевіряємо. Вікторія переїхала до Дніпра у серпні разом з донькою та мамою. Житло винаймають, розповідає. Під час візиту інспекторів була на роботі. В обідню перерву прибігла додому, де її чекало повідомлення. Тому зразу прийшла до управління соцзахисту. Моя робота переїхала сюди, тому мені прийшлося з дитиною, да, і на той час була така складна ситуація, нема газу, нема води, електрика з перебігом. Така. Тому ми переїхали, і я сьогодні прийшла підтвердити факт того, що я перебуваю в місті Дніпро, і з дитиною ми нікуди не переїхали, ми знаходимося тут, і я тому взяла усі документи і прийшла підтвердити цей факт. Від постільної білизни до пральної машинки. Горіло все. У Чечелівському районі Дніпра вщент вигорів шелтер. Слідчі встановили, зайнялась стара проводка. Прихисток став домом для 15 переселенців з Донбасу. У них війна вже забрала домівки. На новому місці люди за 10 місяців облаштували життя з нуля. Та й все це згоріло. Не чекаючи на допомогу, люди засучили рукава і самотужки почали відновлювати тимчасове житло. Як війна, а потім і пожежа згуртували людей, наша Ольга Величко розкаже. Отут була кухня, в якої була техніка, яка вся згоріла. Тут були в нас туалет, ванна кімната, все це, що ви бачите, все повністю вигоріло вщент. Стіни та стеля – ось що залишилось від шелтеру для переселенців у Дніпрі. 7 грудня об 11-й це приміщення захопили язики полум'я. За лічені хвилини вигоріли вщент, ганок, коридор, вітальня, спальні та санвузол. Пройшов хлопок в коридорі. Благодаря тому, що були в кімнаті. І так просто хлопок і пішов різкий запах диму. А дим їдючий, ну як, виїдає моментально очі, і тому невозможно було ні зайти, ні потушити. Це благодаря тому, що ми вийшли. Взяв хоча б, тому що ми вже, мабуть, на цьому, ми з дому так виходили. І ми вже підготовлені, як к цьому. Пані Юлія родом з Бахмута. До Дніпра виїхала родиною з 2 дітьми та чоловіком. Каже, у шелтері горе об'єднало всіх, хто зміг втекти з-під ворожих обстрілів. Люди з Лисичанська, Сєвєродонецька, Слов'янська, Костянтинівки, Маріуполя тут з початку березня. І за цей час облаштовували життя з нуля. Домашні умови були. Коли ти втрачаєш все, ти не знаєш, за що братися і куди біжати, і кому ти потрібен. Ну, случилося таке горе. Ну, а що? Рішили, якщо воно случилося тут, ну, нам треба допомогти. І всі вони разом стали до роботи. Шпаклюють, свердлять, бетонують. Своїми силами, не маючи професійних навичок у будівництві, переселенці відновлюють шелтер. Зробили демонтаж. Все, що тут було, ободрали, як говориться, нам люди допомогли, і ми допомагали. Будемо тут жити, ну, я думаю, тижні за півтори, за дві ми справимося, все зробимо, і будемо тут жити. Йолку поставимо, дітям подарки. Замінили вже і проводку. Стара не витримала навантаження. На диво, у пожежі ніхто з людей не постраждав, і всі змогли вчасно вибігти на вулицю. В цьому центрі буквально місяць тому були вивезені до Польщі люди з інвалідністю. Тобто вони проживали тут десь приблизно 4 місяці. І якби ця пожежа була і були тут інваліди, я просто з ужасом це представляю, не представляю, чим би це все закінчилось.
Будматеріали закуповують коштом благодійників. На черзі купівля побутової техніки. Люди сподіваються, вдасться придбати й меблі. Щоб це все відновити і повністю запустити центр, десь порядок около полумільйона. Я думаю, що ми це зробимо, все відновимо за два тижні. Під Новий рік це буде подарунок для людей, для всіх нас, і вони дійсно вселяться, і це їм буде сюрприз, що вони дійсно зможуть Новий рік зустріти як вдома. Тимчасово людей прихистили жителі дев'ятиповерхівки. Допомогти відбудувати переселенцям житло та подарувати їм новорічне диво можете й ви. Реквізити на екрані. І хоч вони чимдуж поспішають відремонтувати свій шелтер, тягне їх додому. Більше місто, я ж не туди маю. Як би мені було везде хорошо, я мечтаю повернутися додому. Свій рідний Бахмут. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Як вберегтися від отруєння чадним газом та як надати першу допомогу, нагадали рятувальники та медики. Перш за все, чадний газ впливає на кровоносну систему. Кров втрачає здатність переносити кисень, а ступінь отруєння залежить від концентрації чадного газу та скільки часу його вдихала людина. Сильний дефіцит кисню може призвести до незворотних пошкоджень мозку, серця або легень. Перші симптоми – це найперше у людини з'являється головний біль, нудота, блювота, запаморочення, нарешті втрата свідомості. Щоб надати першу допомогу, це перше, що повинні зробити оточуючі – це винести постраждалого на чисте повітря. Також послабити одяг людині, щоб не важко було дихати, якщо є признаки нудоти, блювоти, покласти постраждалого на бік. Рятувальники нагадують, чадний газ можуть виділяти дров'яні, газові, вугільні печі та каміни, а ще бензинові та дизельні генератори, якими наразі активно користуються українці. Їх треба встановлювати лише на вулиці або у добре вентильованому приміщенні. Аби уберегтися від отруєння, потрібно регулярно перевіряти вентиляційні канали, димоходи та провітрювати приміщення. При підозрах на отруєння чадним газом вимкніть всі прилади, які можуть його виділяти. Відчиніть вікна та зателефонуйте в аварійну газову службу 104 або рятувальникам на 101. Під час роботи електрогенератора контролюйте його стан. У разі виявлення підтікань палива, мастила або якихось звуків, які не повинен видавати генератор, обов'язково його вимкніть та не експлуатуйте до технічного обслуговування. Під час використання генератора забороняється розміщувати генератор у замкнутому приміщенні без вентиляції, а також у вибухонебезпечному середовищі, в підвалах та приміщеннях з можливим перебуванням людей. Армія відновлення. На Дніпропетровщині вже майже 3 тисячі жителів долучились до відбудови країни. Вони розвантажують гуманітарну допомогу, облаштовують укриття, заготовляють дрова. А ще допомагають людям з порушенням зору, працюють з документами в архівах, впорядковують місця поховань та меморіали. До лав армії відновлення приймають всіх, хто втратив роботу під час війни. Це не задарма, заплатять мінімалку. Наразі це 6700 гривень. Громадські роботи коштом місцевих бюджетів та фонду загальнообов'язкового державного страхування. Бібліотечний фронт. Одна з бібліотек Криворізького району з початку Великої війни активно допомагає нашим військовим. На перших порах працівники закладу пекли пиріжки та плели маскувальні сітки. Нині виготовляють кікімори. Матеріалами допомагають жителі, а вчить техніці павичків місцева волонтерка. У бібліотеці вже доплітають 10-ту кікімору. Зараз кікімора у нас вже отримується за 3-4 дні. Раніше на це уходило у нас десь півтори неділі. От, так що, ну от, скажімо, це має значення, скільки людей приходить. У нас є зворотній зв'язок із, скажімо, самими користувачами цих сіток. Вони дуже довольні, говорять, що вони добре працює сітка. От, і якщо їм треба, ну, замовляють, дзвонять. Мій святий Миколай носить форму ЗСУ. В Україні віруситься онлайн-флешмоб, до якого активно долучаються маленькі українці. Вони записують відеопривітання для бійців. Так прагнуть додати святкового настрою нашим воїнам. Взяти участь у флешмобі запрошують хлопців та дівчат до 18 років. Для цього треба записати українською однохвилинне привітання та опублікувати його у Фейсбук під хештегом «Мій святий Миколай носить форму ЗСУ». Більше подробиць на сторінці
Всеосвітнього центру Верховної Ради, який є ініціатором акції. Найкращі відео потраплять до телемарафону «Єдині новини». Флешмоб до 19 грудня. Прийміть найкращі вітання з міста Кривого Рогу. Вже скоро навідається до нас Святий Миколай. Ви зараз захищаєте від ворога нашу незалежну Україну. Мабуть, найкраще побажання буде, щоб ви повернулися додому живими і здоровими. І, звичайно, з нашою перемогою. Ми вас чекаємо і любимо. Нехай Святий Миколай захистить вас своєю добротою і ласкою. Діти можуть долучитися до ще однієї всеукраїнської ініціативи – конкурсу малюнку «Я в безпеці з МВС». Дітвора замість Супермена чи Спайдермена малює нових героїв сучасності – військових, рятувальників, поліціянтів, прикордонників та бійців Нацгвардії. Конкурс організували в МВС України до Дня Святого Миколая. У ньому можуть взяти участь всі, кому до 14 років. Головне правило – малюнок дитина має створити самотужки без допомоги дорослих. Одному учаснику можна створити нескінченну кількість мальованих творів. Автори найкращих отримають подарунки. З 1 по 15 грудня відскановані малюнки можна надіслати на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. З 16 по 18 грудня визначатимуться переможці, а на День Святого Миколая, 19 грудня, відбудеться нагородження. З вимогами та правилами конкурсу можна ознайомитися на офіційному сайті МВС України. На цьому я прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на Ютуб. Нікому і ніколи не вдасться загасити світло, що палає всередині нас. Ми – мужня країна, Україна.